Жителі Дубового скаржаться на дорожнє покриття у їхньому селищі. Кажуть, якщо центральний автошлях іще більш-менш розчищений, то дороги в провулках жахливі. Нереально проїхати через так звані льодові колії. У кого повні приводи на машинах, то вони добре їздять. А у кого передні приводи, задні, то не беру я йти. По вуличках цих. То все лед. Заледило, то і все. Та ще по центрі так сяк. А вже по других вуличках все. Там взагалі нереально. Дороги дуже погані, їх не чистять, не посипають, нічого не роблять. Ага. І чого, чим це діється, не розумію. Антон приїхав із Австрії. Чоловік каже, дороги і справді у жахливому стані. Однак минулого року тут було усе набагато гірше. Розчищувати потрібно не так вулиці, як місця для паркування авто. Тому що зупинятись на узбіччі просто нереально через лід. Олеся живе у кількох метрах від центру, однак дівчина каже, дістатися домівки не так вже й легко. Незважаючи на те, що я живу в центрі, дістатися додому дуже складно. Звертаючи з центральної дороги, днище автомобіля зачіпає лід. На вулиці дуже слизько, тому, звісно, і гальмівний шлях автомобіля збільшується. Люди б'ють на сполох, це дуже небезпечно. Мало того, що ходити складно, можна травмуватися, та й машини носить з боку на бік. Завжди треба бути насторожі. Кажуть, в усьому винна місцева влада, адже дороги за такої температури розчищати необхідно.